Картофель, Пасха, запреты, урожай. 4 слова, которые, казалось бы, не имеют ничего общего. Именно о них и пойдет речь в сегодняшнем видео на канале Раисы Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Приветствуем вас, подписчики, зрители нашего канала. Мира, добра и здравомыслия вам, слушающие и смотрящие это и другие видео на нашем канале. Ну что ж, итак, начнем. Вернемся к апрелю 2023 года. Мы составили заранее агрогороскоп посадки картофеля, и оказалось, что самый лучший и единственный день для посадки в апреле 2023 года выпал на 12 апреля. Это для той картошки, которая идет на хранение. 12 апреля – это день завершения третьей фазы. Отличные энергии этой фазы в продуктивном знаке всегда дарят очень хороший, добротный урожай корнеплодных овощей, в том числе картофеля. И это была неделя перед Пасхой, которую отмечали 16 апреля в 2023 году. По прогнозам синоптиков, как раз 12 апреля должен был зайти на большую часть европейской части Евразии мощный циклон. Что же делать и как быть? С одной стороны, погода, природа устраивает нам испытания. С другой, многие наши знакомые и некоторые подписчики грозили нам, что если в пасхальную неделю посмеем посадить картофель, то будем страшно наказаны Богом и урожая не получим никакого. Мы же, имея опыт других лет, когда даже высаживали картофель в день Пасхи, но в благоприятный день по космическим законам и энергиям и выращивали добротный урожай второго хлеба, решили продолжить свои эксперименты. Осадки создавали нам новую сложность, поэтому заранее 9 апреля в вербную неделю подготовили лунки под посадку картофеля. Заранее это сделали. Внесли нужные удобрения на дно лунок и уложили соломку, измельченные стебли хризантем. Мы всегда так делаем для того, чтобы положить картофель не на землю, а вот на такие матрасики. Ночью с 11 на 12 апреля пошел сильный дождь, но утром осадки прекратились. Натянув сапоги, принялись укладывать картофель в лунки и закрывали посадку небольшой частью земли. Очень было много влаги и тяжело было работать с землей. Главное для нас была задача положить картошку в землю и хоть немножечко прикрыть ее грунтом. Это и есть самый благословенный час посадки. Через где-то 2 часа начал накрапывать дождь. Задача усложнялась, но мы одели дождевики и завершили посадку картофеля. Когда вышли с огорода, как хлынул дождь! Лил он еще пару суток, то больше, то меньше. Земля изобильно насытилась влагой, и это было настоящее волшебство. Впервые за все время нашего огородничества грунт был влажный при посадке картошки, и сразу же посадку небо благословило изобильными осадками. Где-то через неделю уже можно было зайти в огород. И в ряды с посаженным картофелем, в рядах этих сапкой была насыпана земля где-то высотой 15 до 15 сантиметров. Сложности были у нас с затоптанной землей междурядьях. Мы же ходили в сапогах по мокрой земле, и плюс еще и дождик накрапывал, просто как асфальт вот эти дорожки стали. Мы так вот затоптали. Но наш помощник мотоблок помог нам справиться и с этой задачей. В дальнейшем при выращивании картофеля особых новых сложностей мы не наблюдали. Ну, все как всегда, как обычно. Осадки были, жара, профилактические опрыскивания против болезней и вредителей, подкормки. И вот этот волшебный, волнительный момент, когда приступили сначала к выборке молодого картофеля, наступил.
Ранний картофель Ривьера порадовал своими вкусными и урожайными клубнями. Затем сделали пробные подкопы на рядах, где росли Аризона и Коломбо. Понравился результат еще под зелеными кустами картофеля. А в благоприятные дни первой половины августа стали собирать первый урожай картофеля Ривьера, это ранний, чуть-чуть позже уже и другие сорта. И мы еще раз убедились в том, что главное для жизни на Земле – космические законы Творца, Абсолюта, а не религиозные догмы и верования. Давайте еще раз вернемся к 12 апреля 2023 года. Еще раз хочу его разложить по полочкам. Смотрите, 12 апреля. Убывающая луна находилась в знаке стихии Земли, в дни корня, в знаке Козерог. Также в этот день через Луну Земля и все сущее на Земле и в Земле получали энергии созвездия Пурва-Ашатха. Ведический зодиак Пурва-Ашатха дарует успехи в сельскохозяйственной деятельности. Но и это еще не все. 12 апреля, согласно ведической астрологии, завершали работу энергии йоги Париг-Ха, и после 12 часов 45 минут начинался период энергии йоги Шивы. Мы начинали посадку картофеля после 10 часов утра, когда планета Сатурн помогала в сложных погодных условиях трудиться ради блага и процветания семьи. Именно так Сатурн помогает, это вот энергии йоги, которая называется Парикха. А дальше у нас после 12:45 помогали энергии Шивы. Йога Шивы вот так характеризуется. Это благоприятная йога, дающая эффект как благоприятный, способствующий благоприятному исходу. 12 апреля 2023 года создавали прекрасное полотно для успешного результата в нашем выращивании хорошего урожая картофеля и энергии Солнца, которые находились в знаке Овен. Луна, которая находилась в знаке Козерог и в созвездии Пурва-Ашатха, дарили свои энергии Венера, Сатурн, другие планеты и созвездия, и звезды. Вся Солнечная система посылала нам свои энергии для того, чтобы наш кропотливый труд увенчался успехом. Особо же старалась Луна. Кстати, в ведической астрологии это как раз мужская сущность, Луна – это он. Очень интересно. В ценнейшей книге «Величие Сатурна» автора Роберта Свободы дается очень точная характеристика трудов Луны. Как бог растений и роста, Луна изливает нектар сомы на все растения в мире, питая их, дабы они, в свою очередь, стали пищей другим. Луна сияет ослепительной белизной йогурта, перламутровой раковины или росы, и вся пища взрастает благодаря этому свету. Луне, Солнцу, Сатурну, Венере, всем другим планетам Солнечной системы, созвездиям, звездам абсолютно все равно, кто и в какой день отмечает религиозные или какие-то другие праздники. Их энергии всегда трудятся на благо всего сущего, единого Творца Абсолюта для всех участников вот этой прекрасной игры на Земле. Вот поэтому так важно учиться, изучать энергии планет, созвездий, знаков зодиака, чтобы получать положительный результат в своей деятельности на Земле, причем в любых трудах. В январе 2023 года вошла в мою жизнь наука Вед. Я только чуть-чуть приоткрыла эту величайшую книгу знаний, кладезь ценнейших знаний для того, чтобы жизнь превратилась в счастливую жизнь на Земле. Вот этот пример, посадка картофеля и получение урожая, одно из доказательств, что знания и опыт помогают получать позитивный результат. Кстати, несколько наших знакомых, есть и подписчики даже, которые высадили картофель. Кто-то в Стрельце, в Водолее, в других знаках. Они радовались все лето огромным растениям картофеля, а когда стали собирать урожай,
то очень удивились, что под кустами множество очень мелкого-мелкого картофеля. Вот тут и испортилось настроение, которое было очень хорошее летом. И даже смеялись с нас, что вы вот такие какие-то неправильные. Знание– это великая сила. И сейчас уникальное время их открывать, изучать, снимая с себя догмы старых верований. У нас есть такая возможность изучать, получать знания, вот эти новые знания, которые были спрятаны от нас, а теперь они пришли в нашу жизнь. Ну что ж, вот такое у нас видео сегодня получилось. Здесь, казалось бы, главный герой картофель, но он только предисловие. Причем предисловие к главному сюжету о гармоничном космосе, о божественном мироздании, которое создано нашим единым Творцом, Первотворцом, по законам, именно его законам, а не по законам кого-то из жителей Земли. Вот так. Такое видео подготовили сегодня Раиса Горяченко, Александр Волик. До новых встреч на нашем канале. Всего вам самого доброго, знаний в вашей жизни и света в вашей жизни, для того, чтобы ваша жизнь становилась интереснее и счастливее и проще. Пока-пока. Картопля, Пасха, заборони, врожай. 4 слова. Здавалось би, що нічого спільного вони між собою не мають. Та саме про ці 4 слова ми будемо говорити в сьогоднішньому відео на нашому каналі. Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру, добра, розсудливості вам, хто дивиться це відео. Що ж, розпочнемо. Давайте повернемося в квітень 2023 року. Ми завчасно складаємо агрогороскопи для всіх агроприйомів. Для посадки картоплі також був вибраний самий сприятливий день, і ним став день 12 квітня. Це був день завершення третьої фази. Суперенергії фази у продуктивному знаці завжди дарять добрий, багатий врожай коренеплодових овочів, в тому числі картоплі. Це була неділя перед Пасхою. Це був тиждень перед Пасхою, яку святкували 16 квітня. За прогнозами синоптиків, якраз 12 квітня на більшу частину європейської частини Євразії повинен був зайти циклон з сильними опадами. Що ж робити і як же бути? З однієї сторони погода. Природа екзаменує нас, а з іншої сторони активізувалися наші знайомі та підписники, що в цю неділю не можна нічого садити. Це ж тиждень перед Паскою. І якщо посадимо картоплю чи посіємо насіння, то врожай не виросте, та ще й Бог за ці дії накаже дуже страшним судом нас. Ми ж вже мали досвід декількох років, коли висаджували картоплю навіть в Пасху, але в сприятливий день по космічним енергіям для землі та для рослин. І отримували при цьому гарний врожай овочевих культур та другого хліба, як називають картоплю. Тому вирішили садити бульбу 12 квітня та продовжити свої дослідження впливу планет на посадку та посіви. Але треба було вирішити ще одну задачу. Її поставила нам сама природа. Це циклон з великою кількістю опадів. Ми вирішили діяти завчасно. Ще 9 квітня, коли була гарна погода, у вербну неділю підготували лунки під посадку картоплі. Засипали в лунки потрібні добрива, до речі, у нас є про це відео, і застелили дно лунок соломою та подрібненими стеблами хризантем. У нас дуже багато хризантем, і ми їх використовуємо також як органіку і як малесенькі такі матраси для картоплі. Вночі з 11 на 12 квітня були інтенсивні опади. Циклон зайшов і в наш регіон. Але вранці небо трошечки прояснилось, і опадів вже не було.
Одягнувши чоботи, ми стали викладати картоплю в лунки і засипати посаджену бульбу невеликою кількістю землі. Ґрунт був дуже вологий, і ми не могли його багато використовувати. У нас була головна задача викласти картоплю в землю в сприятливий, благословений час і хоча б трошечки накрити її землею. Через 2 години почав накрапувати дощ. Задача ускладнювалась, але ми одягли дощовики і завершили посадку бульби. Як тільки завершили посадку, десь біля 16 години, і вийшли з городу, почався сильний дощ. І продовжувався дощ ще 2 доби. Земля рясно наситилася вологою. І це було справжнє чарівництво. Вперше за весь час нашого городництва ґрунт був вологий при посадці. Та ще й небо благословило нашу працю рясними опадами. Десь через тиждень вже можна було зайти в город, і в ряди з посадженою картоплею тяпкою була нагорнена земля висотою до 15 сантиметрів. Складно було приводити в порядок землю на доріжках, міжряддях, яку ми добряче затоптали при посадці. І дощ йшов, і ми в чоботях ходили туди-сюди, і тому дуже-дуже була затоптана земля. Але нам допоміг мотоблок, справились із цим завданням. Далі особливих нових складнощів в період вирощування картоплі не було. Все як завжди. Опади профілактичні, оприскування проти хвороб та шкідників, підгортування рослин, підживлення. І ось хвилюючий момент, коли вперше вибирали молоду картоплю на соус. Ранній сорт Рів'єра порадував нас смачними та врожайними бульбами. Потім зробили підкопи в рядах Аризони та Коломбо. І тут все добре, ще під зеленим баделям картоплі. В сприятливі дні серпня для збирання врожаю ми теж складаємо до цього агрогороскопи. І ось ми розпочали копати картоплю. І знову ми отримали гарний результат. І доказ того, що головними на землі є космічні, божественні закони нашого першого Творця, Абсолюта, а не релігійні вірування та старі догми. Давайте ще раз повернемося в 12 квітня 2023 року. Хочеться його ще більше розкласти і показати, чому ми саме так старалися саме в цей день посадити картоплю. Спадаючий місяць 12 квітня знаходився в знаці стихії землі, в дні коріння, в Козирозі. Також в цей день, через місяць, на землю лилися гарні енергії, позитивні енергії сузір'я Пурва Ашадха. Ведичний знак Пурва Ашадха завжди дарує успіхи у будь-якій сільськогосподарській діяльності. Але і це ще не все. 12 квітня, згідно ведичної астрології, завершили свою роботу енергії йоги Париха. А з 12 години 45 хвилин дня починався період енергії йоги Шива. Ми починали посадку картоплі після 10 години ранку, коли планета Сатурн вже позитивно діяла і допомагала в складних погодних умовах трудитися на благо та процвітання сім'ї. Це така задача у Сатурна була. А енергії йоги Шиви – це добра, сприятлива йога, яка дає енергію для сприятливого, гарного, позитивного результату. Як бачите, енергії дуже гарні. 12 квітня 2023 року творили гарне яскраве полотно, картину для успішного результату у нашому вирощуванні картоплі енергії сонця, яке знаходилося в знаці Овен, місяць, який знаходився в знаці Козиріг і в сузір'ї Пурва Ашадха, дарували свої енергії Венера, Сатурн та інші планети, сузір'я, зірки. Вся сонячна система посилала нам свої енергії для того, щоб наша копітка праця увінчалася успіхом. Особливо старався місяць. У безцінній книжці «Велич Сатурна» Роберта Свободи дається ось така характеристика трудів місяця. Як Бог рослин та зростання, місяць виливає нектар соми на всі рослини в світі, живлячи їх, щоб вони в свою чергу стали харчування іншим.
Місяць сяє сліпучою білизною йогурту, перламутрової раковини або роси, і вся їжа росте завдяки цьому світлу. Місяцю, Сонцю, Сатурну, Венері та іншим планетам сонячної системи, сузір'ям та зіркам немає аж ніякого діла до релігійних чи інших свят у людей на землі. Енергії всіх космічних героїв наших планет трудяться на благо всього сущого, на благо єдиного Творця, Абсолюта. Ось чому так важливо вчитися, вивчати енергії планет, сузір'їв, зірок, знаків зодіаку, щоб використовувати їх у своєму житті в діяльності на планеті Земля. В січні 2023 року війшла в моє життя наука Вед. Я тільки трошечки відкрила саму головну книгу знань, джерело самих цінних знань для того, щоб життя стало щасливим на землі. Моє життя. Цей приклад з картоплею, посадженою в передпасхальний тиждень, один з конкретних доказів про знання та досвід і західної, і ведичної астрології. Ми з'єднали енергії і західної, і ведичної астрології і взяли саме найкраще для того, щоб отримати позитивний результат. І ось вони нам допомогли це зробити. До речі, кілька наших знайомих та підписників посадили картоплю в знаках стрілець, водолій. Вони все літо тішилися тим, що виросло дуже велике бадилля у картоплі. Гарно цвіла вона, квітла, а коли почали її копати, то під бадиллям наросли тільки мілесенькі бульбочки. Саме такі більші бульби були десь з горіх. Настрій зіпсований від такого врожаю. Що ж зробиш? Все літо був гарний настрій і робили, до речі, все те ж саме, що і ми, і підживлення, і оприскування, а результат отримали зовсім різний. Тобто треба використовувати головне енергії, які нам даються для позитивного результату. Знання – то є дуже велика сила. І зараз унікальний час, коли відкриваються унікальні знання ведичної астрології та взагалі вед. Догми, старі вірування не дають вже позитивного результату. Це було в Калі-юга. Зараз ми готуємося до переходу в золоту епоху. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. В ньому, здавалось би, головний герой – картопля. Але він тільки як вступ до головного сюжету про гармонійний космос, про Божий Всесвіт, який був створений нашим єдиним Творцем, Абсолютом, Першотворцем, по Його законам. І все тут на землі живе, трудиться по законам Першотворця. Що ж, відео наше добігає кінця, його підготували Раїса Гаряченко та Олександр Волік. Бажаємо вам щастя і гарних результатів у вашій праці.